Кольоровий фасад та нове обладнання. У Васильківці реконструюють опорну школу. Вперше за 40 років там вже замінили дах, вікна та комунікації. Згодом почнуть фарбувати стіни у класах, оновлювати коридори, а ще встановлювати придбану техніку і меблі. Всього у закладі навчається 600 учнів. Школа буде енергоефективна. Одразу ми це відчули, коли були утеплені стіни, про те, що температура в класах підвищилася, до цього було прохолодно. В стінах були тріщини, дах протікав. Після ремонтних робіт, звісно, ситуація покращилася. Кожна школа Дніпропетровської області повинна бути ярким, інноваційним, комфортним і сучасним пространством для навчання дітей нашого регіону. Це ініціатива президента України Петра Порошенка. В рамках реалізації цієї ініціативи ми реконструюємо одновременно більше 30 шкіл на території нашої Дніпропетровської області.